Це мій друг з дитинства. Оце він. Це він. Да. Роман та Сергій разом із дитячого садка. Сергій на публіку працює не вперше, а от Роман лише пробується на ТВ. Каже, погратись на камеру погодився заради друга. Сьогодні він у команді номер один. Не знаю, хто супротивник, але думаю, що перемога за нами. Так. Неодмінно. Буду старатися, щоб ми перемогли. Це моя подруга зі школи. Ми дружимо ще зі школи, зараз в університеті навчаємось разом. І ось запросили до себе в команду. Ольга в команді номер два. Вальони, як і її суперники, певна, перемога у неї в руках. Все решта – зайві питання. Хто переможе, напевно? Ну, звісно, що за вопрос? Ми. Дружній бій у форматі 3-3. Друг ведучого – зірка та один із подружжя. Інший, до речі, у команді супротивника разом зі ще одним другом, вже ведучою та ще однією зіркою. Власне, це на глибоке переконання авторів та ведучих додасть пікантності Sunday Show. Ми подумали, що це навпаки додасть якоїсь перчинки в наше шоу, тому що постійно вважається, що чоловік головний, але побачимо, на що спроможна дружина. На що ж спроможні учасники, покаже результат змагання. В програмі нічого надреального. Крокодил, гадай мелодію і інші розваги недільного дня. В хорошій компанії, у гарному закладі. Ведучі обіцяють, буде цікаво, весело та оригінально. Такого ще не було. Такого не було. Я скажу, я не знаю, чи таке було взагалі на території України. Просто люди сідають і гарно проводять час. Шоу друзів. Шоу друзів, ще такого не було. В ефірі Sunday Show з'явиться у квітні. Отож не прогавте. ТВ7+, неділя, вечір. Буде весело. Оксана Чушкіна, Олександр Галянт. Новини, телеканал ТВ7+.